Друзі, поки Руслана приборкує баклажани, ми вам хочемо розказати про одну дуже-дуже цікаву історію. Повірте, це позитивний експрес-тест на ковід. Ну, звучить дивно. Ну, це новий тренд, насправді. Так, в мережі набирають оберти такі відео. Британські школярі почали це робити десь на перервах, підробляти тест на коронавірус за допомогою дуже популярного напою. Давайте подивимось в сюжеті, якого саме. Фейкові експрес-тести на ковід. У мережі набирають мільйони переглядів відео, де школярі роблять тести на коронавірус. Першими такий експеримент зробили британські учні. І все для того, щоб не ходити до школи. Діти обманули експрес-тестування на коронавірус, використавши один з найпопулярніших напоїв. Потім винахідливі дослідники почали фантазувати і провели подібні тести з апельсиновим соком та кетчупом. Що об'єднує нас у клуб «Чотири лапи»? Таємний зв'язок. Бачимо одне одного здалеку. Створюємо особливий преміальний корм. Об'єднані любов'ю. Клуб «Чотири лапи». Ми також можемо перевірити, наскільки це правда або ні. І для цього ми в студію запросили нашого улюбленого біохіміка Гліба Репіча. Глібе, вітаємо в студії. Проходьте, Глібе. Доброго дня. Привіт. Ми досі Привіт. Під впливом попереднього експерименту. Так. І згадуємо його кожного дня. Із газованим напоєм, з тим вибухом. Це було круто. Але давай перейдемо до тестів. Давайте спробуємо. Угу. Ну, справді, пішли. Газована вода, солодкий апельсиновий сік і кетчуп можуть підробити тест на ковід. Так, у мене ще є лимонна кислота, яку я сьогодні використаю. Ага. Але фішка в тому, що в мене є дві теорії, чому так відбувається. І давайте зараз проведемо ці тести. І, до речі, нам треба засікти таймер 15 хвилин, тому що це потребує часу. Але скажете, в який момент, так? Так, звісно, коли ми почнемо. Тобто, з чого складається тест? Це у нас є отака ампула, це є буферний розчин. Туди за допомогою такого шпателя наносять біологічний матеріал, там, з носа, і потім капають ось сюди на тест. Круто. І тест взагалі працює це за принципом, як тест на вагітність. Такий же самий. Потім розповім. Давайте приступимо. Так, я візьму шприц і наберу спочатку газовий напій. Допомогти? Можете допомагати, можете набирати в інші. Давай. Так, ну я багато не буду. Туди його накапаю. Є. Так, тепер дивіться, сік. Я закрутив, перемішав. Є. Відкручуємо зверху цей ковпачок і крапаємо 5 крапель, як там і написано в тесті. Так, запускаємо таймер, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, а сюди скільки треба? Чесно, я не знаю скільки. А це що, це воду? Це, так, водичка. А, там ще немає лимонної кислоти. Так, я свою каплю. А, тепер. Так, а це просто сік. Його можна так, просто, воду відставляємо поки. Воду відставляємо. Це я теж в реагент сюди накапаю, так? Кетчупу крапнуть краще. А я зроблю з лимонною кислотою ще. Ага, добре. Так, я лимонну кислоту, Боже, тому що це мій експеримент. Ти так смачно розказуєш, Гліб, начебто готуєш відбиті баклажани, які готує Руслана. Так, ми готуємо відбиті тести. Опа. Крапельку кетчупу, правильно? Достатньо кисло. А сюди все достатньо? Так, тільки ми сік? Ставимо те, що у нас напроти тести, ставимо, щоб не переплутати. Напроти. Але я не капнула. А, так капніть, ось. Так. Ваш тест, а ось буде ваш тест. А капати сюди, правильно? А ось сюди я крапну лимонної кислоти. Сюди капаю. Так, так. Закрутив. Одну крапельку. Перемішав, так. Так, перемішати добряче. Одну крапельку. П'ять крапель. А я зараз накрапаю лимонної кислоти. Оце ще тест, який залишився один. Ага. Є. Так. Лимонна кислота пішла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як в школі на уроці хімії. Так. І, до речі, страшно цікаво. Я покладу цей напроти лимонної кислоти, щоб ми знали. Оцей, нас... це солодкий напій, це апельсиновий сік. Так. А це кетчуп. Кетчуп найкрасивіший. Так. Ну і тепер треба зачекати 15 хвилин.
Час пішов. Але дивіться, фішка в тому, чому це може отак от спрацьовувати, це пов'язано з принципом роботи цього тесту. Тому що тест це дуже хитрий. А дивіться, він реагує не на РНК вірусу, а на його оболонку, на білок. Ага. І там міститься отут, в цій лунці, там нанесені спеціальні антитіла. Це речовини, які можуть специфічно до цього вірусу хапатися. Так. І вони, ці антитіла, вони не прості, вони забарвлені. До них прикріплені наночастинки золота, які надають їм забарвлення. І коли ми туди крапаємо наш біологічний матеріал там, з буферним розчином цим, які всередині був, ці антитіла зв'язуються до частинок вірусу і рухаються з рідиною от до цього віконця. А у віконці нанесено спеціальні дві полоски, одна з яких – це теж антитіла, які специфічні до вірусу, але вони не плавають, вони нанесені на поверхню, не можуть рухатися. І ці антитіла хапають у ці забарвлені вже вірусні частинки і з'являється оця друга полоска. Нічого не зрозуміло, але як ви розказуєте, це феєрично. Так от, фішка в тому, що через тут може бути два варіанти. Або тут у нас за рахунок того, що всі ці продукти, вони кислі, ми змінюємо кислотність цього буферу, і антитіла – це дуже специфічна штука. Якщо там щось змінити умови, вони почнуть налипати на все. І тест буде з'являтися в будь-якому випадку. Але другий варіант, якщо лимонна кислота не спрацює, я ж не дарма її взяв, це контрольний мій експеримент. Може просто бути так, що на оцю другу полоску, яка нанесена, просто налипають забарвлені речовини з наших то я хочу вам сказати, що британські школярі доволі освічені і розбираються в предметі, якщо так можуть, знаєш, надурити ковід-тести. Молодці. Так, то реально ми зараз проводимо науковий експеримент. Так, так, ви так. Уявляєте? Прямо в ефірі. Наші речовини різного кольору, це якось вплине на колір смужки? А от ми і побачимо. Мені цікаво, тому що я цей експеримент не робив. Я тільки бачив, як в тіктоці вони там цей солодкий напій лили і щось там з'являлося, але не усіх. А от ми зараз побачимо, як буде у нас. Тому що в нас тут оранжевий, коричневий, червоний і безбарвний. Я знаю, що ця рідина точно впливає на іржу. Тому що батько в мене на дачі, коли труби там декілька років постоять, потім лється і все відкручується. Легкий, солодкий напій. Так, солодкий напій. Але є набагато ефективніші варіанти. Тому що є засоби від іржі, які містять ту ж ортофосфорну кислоту, яка міститься ось в цьому напої. Вона працює ще краще. Знайдемо. Так. Отже, зараз дізнаємося, які результати. Ну, не зараз, а після невеличкої паузи. Правильно? Так. І в нас залишилося 10 хвилин до кінця експерименту. І це все триває в прямому ефірі. Чекаємо. Новий сік у нас. Солодка газована вода, відомий напій. Кетчуп. І просто вода. І розчин лимонної кислоти. Так. Вода, куди Глеб додав дуже кисла. Лимонну кислоту, та, і вона дуже кисла. Це мені було потрібно для того, щоб зрозуміти, чому так відбувається. Так, ну і цікаво, мені дуже тримаємо інтригу, як то кажуть. І вже у нас почалося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Одна. З новим роком! Так, з новим тестом. Давайте подивимося, що відбулося. Популярний напій нічого не показав. Одна смужка. Але я вже знаю, чому так відбулося. Дивіться. Апельсиновий сік. Ага, апельсиновий сік показав. Бачите, тут дві смужки. І навіть кетчуп показав. Теж дві смужки. І лимонна кислота, це мій контрольний варіант, також показала дві смужки. Але тепер я розумію, чому так сталося. По-перше, чому так відбувається? Тому що ці антитіла на вірус, вони дуже специфічні. І отут, в цих ампулках, буферний розчин не просто так. Він створений для того, щоб контролювати кислотність. Тому що антитіла працюють тільки в певному інтервалі значень кислотності. А що ми зробили? Ми додали туди кислі продукти. Напій, лимонний сік, кетчуп, апельсиновий сік, кетчуп, лимонну кислоту. І це змінило кислотність, і ці антитіла втратили специфічність. І почали липнути до всього, і вони будуть показувати позитивний результат, навіть якщо вірусу там не було. Глібе, можна сказати, що ми обдурили тест?
це скоріш за все тест обдурив нас, тому що ми неправильно його зробили. Але якщо показати цей тест комусь і сказати, ось я захворів. Але дивіться, дуже тест спокійно. Є тільки, це не є остаточний варіант перевірки, тому що для того, щоб підтвердити вірус, треба ПЛР-тест. По такому тесту не можна 100% навіть школу прогуляти не можна? Ні.